Доброго ранку! Наші очі – це розкрите вікно в яскравий світ, повний радісних фарб і чудових за своєю красою явищ. За допомогою органів зору ми сприймаємо більше 80% інформації. Однак постійна робота за комп'ютером, читання в транспорті, неправильне харчування, стреси, недосипання і складна екологічна ситуація завдають очам серйозної шкоди. Статистика повідомляє, що у 75% населення нашої планети є ті чи інші проблеми з очима. Про те, як зберегти хороший зір і здоров'я очей, ми поговоримо з завідувачем кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Богомольця, доктором медичних наук, заслуженим лікарем України Оксаною Вітовською. Доброго ранку. Вітаю вас. Як зняти напруження з очей тим, хто багато працює за комп'ютером? Ну, перш за все, це потрібно дотримуватися режиму зорового навантаження. Скажімо, якщо ви працюєте в годину, півтора, дві, то обов'язково через дві години треба зробити, зупинитися, перерву, і зробити ряд вправ, які дуже відомі, але мало хто їх використовує в своїй роботі. Це вправи, які направлені на перерозподіл навантаження зорових м'язів, і сприяє тому, що втома буде входити. Але якщо ви будете зранку, з 8 ранку до 8 вечора безперервно працювати чи з комп'ютером, чи будь-якими там паперовими носіями, будь-чим, але на близькій відстані, то навряд чи ми знайдемо якусь радикальну пігулку чи якийсь радикальний метод, який допоможе уникнути втоми і погіршення в подальшому зору. А які вправи будуть найбільш ефективними? Ці вправи, в принципі, всі є. От я хотіла би вас спитати, ми всі знаємо, що фізичне навантаження, фізкультура, ранкова гімнастика, вони дуже корисні. Всі знають, які вправи необхідно робити, але чи багато людей їх робить, чи багато людей застосовує, на жаль. Так само і з очима. Вправи дуже легкі, це пов'язані з рухами ще в різних напрямках, по вертикалі, по горизонталі, по діагоналі. Це вправи, які, наприклад, можна після тривалого зорового навантаження сильно-сильно примружитись, а потім розкрити очі. Таким чином це відбувається ніби масаж очей. Є дуже хороші вправи, коли ми говоримо після тривалого навантаження на близькій відстані. Подивіться вдалечінь. Ну, дуже легко, якщо є у вас така можливість вийти чи на балкон, чи ви десь можете подивитись через вікно і побачити небо, побачити птахів, роздивитися. Тобто намагатися щось побачити, не просто дивитися вдалечінь і думати про щось своє, про проблеми. Але в цей момент, коли ви намагаєтесь побачити щось, то перелаштовується вся оптика ока і таким чином розслаблюються ті м'язи, які перебували в напруженні під час зорової роботи. І це теж дуже хороша вправа. До речі, для тренування, для збереження зору, особливо в молодому віці, в шкільному віці, тих, кого виставляє такий діагноз, ну, зараз під питанням, але як спазм м'язів ока, і це є перший крок до подальшому розвитку короткозорості, дуже добре займатися великим тенісом або бадмінтон, тому що там є доволі великий предмет, який пересувається на близьку відстань і на далеку. І, по суті, коли ви фіксуєте погляд на м'ячику, і так само вам потрібно, щоб м'язи напружились, коли ви бачите його поблизу, потім розслабились, щоб ви бачили чітко. Це, по суті, тренування так само для м'язів очей. Дуже цікаво. Ще одна проблема, така дуже поширена у сучасному світі, це сухість очей. У чому причина цієї сухості і як з нею боротися? Сухість очей дійсно проблема, і вона дуже поширюється, тому що є багато причин. Ну, якщо ми візьмемо образ життя, наприклад, це, знову ж таки, неправильна робота з електронними засобами, з тими же комп'ютерами. Так званий комп'ютерний синдром у працівників офісів, у працівників телеканалу, я думаю, так само. Так? Коли ви тривалий час зосереджено дивитися на монітор, ви рідше мигаєте. Коли ви весь час повіки відкриті, от попробували б ви зараз контрольовано не закривати, не стуляти повіки. Буквально ви можете витримати декілька секунд, може секунд 15, не більше. Після того буде різкий біль пекучий і сльозотеча. Так само відбувається при роботі за комп'ютером.
розривається слізна плівка і починає швидко випаровуватися, і це призводить в подальшому до розвитку сухості ока. Крім цього, різноманітні кондиціонери в офісах, застосування ліків, ну, наприклад, які використовують лікування гіпертонії, це бета-блокатори, вони можуть призводити до розвитку синдрому сухого ока. Користувачі контактних лінз дуже часто скаржаться так само на сухість ока. А що можна зробити? Чи можна лікувати цю Безумовно, проблему? Нас завжди вчили так, що лікування, вирішення проблеми має бути направлене на причину і на ті ланки розвитку хвороби, які вдається з'ясувати. В даному випадку, якщо причина – режим зорового навантаження, ну, поставте собі таймер і через півтори години зробіть перерву, зробіть гімнастику для очей, змініть положення тіла для того, щоб покращити кровообіг в шиї, і це покращить живлення очей так само. Якщо це застосування контактних лінз, то можна використовувати спеціальні, і в інших випадках так само, використовувати спеціальні зволожуючі краплі, які містять гіалуронову кислоту і багато інших інгредієнтів, і вони, по суті, заміщують слізну плівку або унеможливлюють її випаровування швидке. Тобто все це вирішується дуже легко. Основне, щоб, якщо такі скарги є, щоб не займатися самолікуванням, і я би дуже хотіла, от, користуючись нагодою, звернутися до телеглядачів, що витратьте трохи вільного часу і зверніться до фахівця і не займатися самолікуванням. А які продукти харчування будуть найбільш корисними для зору? На столі повинно бути багато зелені, салати, перці, томати. Загалом для сітківки, для ока дуже все корисно, що має жовте і помаранчеве забарвлення. Це гарбузи, це морква. Окрім того, відомий факт – чорниці дуже корисні для очей. Всі ці овочі, ягоди, вони мають велику кількість вітамінів, мінералів і антиоксидантів. Тобто це ті елементи, які захищають сітківку, зоровий нерв від негативного впливу різноманітних факторів, які можуть бути біохімічних. Зрозуміло. Тому харчуватись треба раціонально і збалансовано. Дякую вам за корисні поради. Дякую. Шановні друзі, нагадаю, що сьогодні гостею нашої рубрики була професор кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Богомольця, доктор медичних наук, заслужений лікар України Оксана Вітовська. Ми говорили про здоров'я очей та способи поліпшення зору. На цьому ми з вами прощаємось. Бувайте здорові!